О 4-й ранку два вертольоти піднялися у повітря. На бортах Мі-8 були бійці Азову. Вони везли ліки, продукти, воду і боєприпаси. Льотчики мали здійснити неможливе – пролетіти 120 кілометрів над територією, яку контролює ворог, та приземлитися біля Азовсталі. Трішки був страх, але коли запустились двигуни, то страх вже пропав. Я просто знав, що треба виконати свою роботу і повернутися додому. Готувалися десь 5-6 годин орієнтовно. Час йшов дуже швидко, нам все пояснили, головне управління розвідки, плюс азовці пояснили, розказали, що, куди і як. Далі ми вже готувалися своїми екіпажами, як будемо, що робити, де і на якому етапі. Руслан та Андрій – льотчики 12-ї окремої бригади армійської авіації. Вони напарники, які наприкінці березня здійснили другу місію на Азовсталь. Андрій був ведучим, летів попереду, Руслан – позаду. Польот був на гранично малій висоті. Ми, можна сказати, їхали по землі. В технічному плані небезпечно, тому що можна зустріти птахів, які можуть пошкодити вертольот, також лінії електропередач, дерева. Все це, якщо бути неуважним, можна зачепити і зробити горе. Льотчики працювали в окулярах нічного бачення. Зійти з маршруту хоча б на кілька метрів означало смерть. І тут важлива роль напарника, який летить позаду. Він слідкує за мною. Він іде позаді мене, він дивиться, і куди, що і як. В случаю чого він має мене поправити, підказати, якщо вдруг бачить, що я пішов не туди, що зроблю не так. Маршрут польоту розробили фахівці з головного управління розвідки Міноборони. Він був продуманий до найдрібніших деталей так, щоб два гелікоптери були невидимі для ворожої ППО та маневрували між перешкодами. Перешкоди для нас – це ліс, це якийсь леп високий. Так, звичайно, були, і багато їх було. Лісосмуги, лепи, високі лепи, там 40 метрів лепи, які треба було перепригувати. Шукали місце, де вони найнижча точка, щоб його перепригнути. Маршрут був дуже грамотно продуманий. І знову-таки виконання польоту на граничній низькій висоті дає нам якийсь хоч шанс, щоб зберегти техніку, життя. Тому що коли ми йдемо на надто низькій висоті, ми для ПВО майже незамітні. Вертольоти долетіли до Азовсталі безперешкодно. Це був ранок, сонце тільки сходило з моря. І саме місто було таке сіре, все в диму. Ну, видно, що там дуже важко було. І ми сіли на Азовсталі, на березі моря. То до нас підійшла група, яка допомогла розвантажити. Завантажили поранених, і ми полетіли назад. На розвантаження та завантаження бортів було 10 хвилин. Усе робили блискавично. Для льотчиків, які чекали в кабінах, цей час тягнувся нестерпно довго. Дуже помало він йшов, він дуже сильно, таке враження, що час зупинився. Ти питаєш, яка буде, скільки, а тобі відповідь там. 30 секунд пройшло, хвилина, а ти думаєш, вже пройшла година, а ти сидиш. Я контролював ситуацію, яка навколо вертольоту відбувається. І думав, як я буду йти назад. Назад прийшли теж спокійно, ніякого супротиву, нічого нам не зустрілося. Другу місію Руслан та Андрій успішно здійснили. До 8-ї ранку Мі-8 були вже у безпеці. Коли ми сіли вже на нашій точці, я відчув радість, що ми виконали завдання і ще те, що ми забрали хлопців. Забрали поранених, якраз і зразу швидкі допомоги під'їхали і вже їх почали надавати їм необхідну допомогу. Завезли десь біля 10-15 чоловік, а забрали десь 8-10. Мі-8 пролетіли непомітними 240 кілометрів. Це міг бути шлях в один бік. Страшно. Ні, вже як сів вертольот, запускаєш вертольот, вже страху нема. Ти виконуєш свою роботу так, як ти маєш виконувати, і все. Ну, вибір є завжди, але задача є задача. Завдання нам поставили і розуміння того, що якщо я відмовлюсь від цього завдання, то піде хтось інший. Ну, а якщо мені поставлена ця задача, то її треба виконати. Андрій та Руслан пам'ятають, яке полегшення та неймовірну радість відчували, коли виконали надскладну місію. Та відпочинок був коротким. Уже невдовзі льотчики здійснили схожу місію під Києвом. Однак вона була менш складною, ніж унікальна маріупольська спецоперація. Читав, що писали, що це єдина операція в світі, що іменно так далеко в тил ворога ще ніхто не заходив. Ми перші, як завжди. Українська авіація наприкінці березня, на початку квітня здійснила 7 повітряних місій до Азовсталі.
Із 16 вертольотів, які були задіяні, 3 було збито ворогом. Але завдяки цим унікальним спецопераціям врятували багатьох бійців. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».